Алло, редакция. Вітаю! Ви дивитесь «Редакцію». В університеті імені Мечникова встановила меморіальну дошку видатному фізику Абі Глауберману, який викладав в закладі. Він народився в Варшаві, але потім з родиною переїхав в Одесу. Адже 7 років він зіграв в знаменітій стрічці «Броненосець Потьомкін» в легендарній сцені на Потьомкінських сходах. Але Аба Глауберман не обрав кар'єру кіноактора, а фізика-теоретика. Меморіальну дошку відкрили на честь дня народження науковця. Справа в тому, що 2 роки тому виповнилось 100 років від дня народження Аби Юхімовича. І ми проводили конференцію, присвячену 100-річчю від пам'яті Глаубермана. І на цій конференції було вирішено відкрити меморіальну дошку. Але так як у нас довго оформляються документи в міських органах, поки ми оформили, оце пройшло 2 роки. А сьогодні якраз виконується 102 роки від дня народження Аби Юхімовича, тому така дата прийшлась на сьогоднішній день. Він заслуговував це без якого сумніву. І то, що він був і великим фізиком-теоретиком, якого знав світ, він ще був дуже освіченою і чесною людиною, яка воспитала цілу плеяду і учених, і, саме головне, людей, які були абсолютно адекватні, і сьогодні вони вважаємо, і ми їх бачимо сьогодні. В чому крутість Аби Юхімовича Глаубермана? Він був, так сказати, фізиком найвищого гатунку. Його роботи друкувались, так сказати, у провідних виданнях. Це є об'єктивна характеристика. Але можете надати приклад будь-якої роботи, однієї хоча б. Що він таке зробив, що вау, всі казали? Це ну, як це так? Ну, я це буду, це все одно, що перейти на китайську, так сказати. Давайте спробуємо. Ну, давайте. Ну, у нього є, так сказати, у нього були провідні роботи по фізиці, так сказати, водних розчинів, електролітів, так сказати. Що це означає? Ну, як я можу давайте вам сказати? Давайте спробуємо. Все, що в світі є, це є електроліти, так сказати. Якщо ми візьмемо кров, так сказати, плазму крові, це теж є електроліт, так сказати. І от треба було, так сказати, дуже добре, так сказати, дослідити властивості, ну, принаймні, так сказати, найпростіших, так сказати, систем такого роду. Для того, щоб можна було, так сказати, пояснити, що відбувається з кров'ю людини і таке інше, так сказати. О, зрозуміло. Я знаю, що його наукові інтереси, Аби Глаубермана, стосувалися проблем квантової теорії твердого тіла. Так. Розкажіть, будь ласка, мені як чайнику, що це означає? Значить, що це квантова теорія твердого тіла? Він був автором першої в Україні на українській мові написаній книжці «Квантова механіка». Добре. Квантова механіка описує частинки дуже маленькі – електрони, атоми, коливання їх. І він вивчав в основному властивості, оптичні властивості і механічні властивості коливань твердих тіл. І особливо займався дуже багато теорією екситонів. Але що це означає так простішою мовою? Так простіше, значить, усі досягнення, які зараз зв'язані з тим, що ми по тому телефону можемо зв'язатися з любим кінцем світу, зв'язано з розвитком електроніки. А електроніки – це квантові ефекти руху електронів, наночастинки, якими покриті екрани телефона, коли ти бачиш маленький шрифт, а не треба носити з тобою по 10 кілограм телефонів, як були перші мобільні телефони. Весь розвиток фізики зараз пов'язаний з оптоелектронікою. Одним із напрямів оптоелектроніки є властивості твердих тіл і фотоелектричні властивості напівпровідників. Цим і займався Аба Юхімович Глауберман. Це був фізико-теоретичний меморіально-дошковий сюжет від редакції. Слідкуйте за нами, дивіться нас, рекомендуйте нас. До побачення.